Пані Тетяна послугами центру надання адміністративних послуг користується вперше. Каже, обслуговуванням задоволена. Адже за лічені хвилини Тетяна оформила усі необхідні їй документи. Перед тим ми записувалися, нам назначили час, певний час, адресу трошки інакша була. Але зараз нам, ну мені вчора перезвонили, сказали адресу, ми сюди прийшли і це зайняло десь хвилин 15. У першій філії вже надають послуги з реєстрації та зняття з реєстрації за місцем проживання. Та з часом планують розширити спектр послуг, які в головному офісі у філії працює електронна черга. Попередній запис і система електронної черги. Тобто люди мають право вибору. Або вони економлять свій час і володарі свого часу записуються на певну годину, або люди приходять по можливості, як можуть, і ми їх беремо в порядку електронної черги. Відкрили філію ЦНАПу з єдиною метою – вирішити проблему із занадто великими чергами. Тепер, сподіваються, містяни не чекатимуть оформлення потрібних паперів годинами. Якщо ми зможемо розсередити філії, звичайно, що кількість людей в одному місці зменшиться в рази, і ми оці черги сумнозвісні поборемо. Ми однозначно, навіть якщо будемо відкривати, ми будемо відкривати інші філії, другу, третю і так далі, однозначно буде єдина черга, тому що це урівнює всіх. Не буде зловживання, скажімо, там, коли свого можна завести раніше з інших. Сервер і контроль буде зберігатися у виконкомі міської ради. Крім того, сервер буде дозволяти бачити, як працюють адміністратори, як працюють реєстратори. До кінця року в обласному центрі планують відкрити ще одну філію центру, тільки в іншому мікрорайоні. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.